52 роки мало б виповнитися цьогоріч українському захиснику Віктору Вавренчуку. 10 лютого боєць загинув, захищаючи Україну. У нього залишилися батько та брат, розповідає друг Віктора Олександр Назаров. Ми з погибшим навчалися в 19-й школі. Однокласники товаришували певний час. Ця людина була спокійна, нікому в житті він поганого не зробив. Це однозначно то саме. Чим міг, він завжди міг допомогти. Но це була добра людина, порадна. Народився і проживав Віктор у мікрорайоні Ружична. Був старшим із трьох синів у сім'ї Вавренчуків, розповідає виконуюча обов'язки голови комітету самоорганізації населення мікрорайону Ганна Бачинська. Військовий загинув від рук російських окупантів на Донецькому напрямку. Після Нового року його забрали на фронт. Він навчався, як я звідки знаю, у Львові він підходив підготовку військовою. І на фронті кажуть, що він був десь до 20 місяця на фронті, бо це загинув. Із Віктором Вавренчуком прийшли попрощатися рідні, друзі та знайомі. Тітка загиблого Ганна Мельник розповідає, її племінник був щирою та доброю людиною. Для мене людина, якщо віддала своє життя за нас, за українців, це мій ангел. Розумієте, мені боляче не тільки за нього, мені за всіх українців боляче, за всіх цих дітей, які віддають своє життя. Я перед ними схиляю голову і перед Вітію за те, що він, знаєте, не сховався, не втік. Поховали Віктора Вавренчука на кладовищі, що у мікрорайоні Ружична. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.